Рука руку миє. Вахнеш, ти сьогодні, по-моєму, дуже реактивний. А ногами не виходить. Плюс бал. Кажи, Олег. Так, давай. Рука руку миє. Ковід. Все. Ну це не приказка, можна, це хоко. Це хоко, да. Можна я, типу, в віршованій формі? Чекай, дай плюс бал, плюс бал Олегу і Настя, кажи. Рука руку миє, пандемія. О! Кажи, Вадим. Рука руку миє, рушник руки витирає. Плюс бал за логіку, ну, плюс бал за логіку. Але це все неправильно. Давайте так, я... Є варіанти ще? Так. Скажи, рука руку миє. А 12 тисяч все одно не перейшло кордон. Плюс бал, плюс бал. Що, кажу правильно, так? Да? Не треба. Ну давай попробуємо. Отже, правильна відповідь. Рука руку миє, злодій злодія криє. Так що, поки що... Це гасло партії регіонів. Десь так.